Головне управління статистики в Закарпатській області відзвітувало про свою роботу за попередній рік. Перш за все, його очільник розповів журналістам про чисельність населення станом на 1 січня 2018 року. Згідно даних відомства, в області проживає трохи більше 1 258 000 людей. І це переважно сільське населення. Якщо в інших областях країни сільське населення десь може складати 50%, десь 40%, то в нас в цілому в області за 2017 рік як і наявне, так і постійне населення склало 62,3%, сільське населення склало 62,3%. Тоді як міське тільки 36,7%. Продовжуючи тему населення, головний статист відзначила сумні дані. Перше за історію незалежності минулого року на Закарпатті відомство фіксувало природне скорочення населення, яке, зокрема, спостерігалося по всій Україні, крім міста Київ. За 2017 рік вперше в області зафіксовано було природне скорочення населення. Воно склало 525 осіб. Тобто іншими, тоді як за всі роки, включаючи 2016, у нас було зафіксовано природний приріст населення 601 особа. Впродовж минулого року офіційно з області виїхало 6110 закарпатців, з яких 471 на постійне місце проживання в країни Європи, СНД або ж інші області України. Натомість на Закарпаття прибуло 6013 осіб, з яких 537 на постійне місце проживання, здебільшого пов'язане з працевлаштуванням. А з дальнього зарубіжжя до нас прибуло 73 особи. З них з ближнього зарубіжжя країн або країн СНБ 72 особи. Зокрема, це були громадяни, 6 громадян Білорусі, 4 громадяни, по 4 громадяни Азербайджану та Вірменії, 9 громадян Молдови, 41 особа Росії, 2 особи Туркменістану, 3 особи Казахстану, 2 особи Узбекистану, 1 Киргизстану. Щодо народжуваності, то її чисельність є меншою за смертність. Так, впродовж минулого року в області народилося 14,5 тисяч немовлят. Натомість трохи більше 15 тисяч осіб померло.